ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. Добрий день. У Миколаївському апеляційному суді сьогодні продовжили слухання апеляційної скарги щодо притягнення Олексія Казимирова до адміністративної відповідальності. Зараз там знаходиться наш кореспондент Олена Міщенко. Було запитано два свідки. Це Григорій Мелкумян, який стверджує, що саме він сидів за кермом автомобіля, а не Казимиров. А також Олександр Назаренко, це патрульний першого екіпажу, який і зупиняв автомобіль «Мерседес». І які були основними свідками у цій справі, коли вона слухалась в Заводському районному суді. Зараз чекаємо на ухвалу судді. Нам щойно повідомили, апеляційну скаргу задовільнили. Це означає, що суд визнав, за кермом автівки сидів не Олексій Казимиров. Співробітники ювенальної превенції Заводського відділу поліції знайшли хлопця, який 21 травня розпилив газ у загальноосвітній школі номер 6. Шляхом опитування, також проведення розшукових заходів, встановили особу, яка скоїла зазначене кримінальне правопорушення, та довели її причетність. 16-річний хлопець, з яким поліцейські розмовляли в присутності діда, розказав, що балончик брав з собою для самооборони. Розпиливши газ, лякався відповідальності та втік. Ми зустрілися з друзями і пішли туди, в 6-ту школу, дивитися на репетицію вальсу. Ми зустрілися з друзями, пішли до 6-ї школи дивитися репетицію вальсу. Потім захотіли до туалету. Через парадний вхід нас не впустили, зайшли через інший вхід. Пішли на другий поверх, а потім, коли вийшли звідти, тривав урок, коридор був порожнім. Друзі йшли попереду, я позаду. Мені зателефонували, я став діставати телефон, дістав балончик. Ну і випадково пшикнув, так як там не було запобіжника. За узгодженням з прокуратурою, хлопцю вже повідомлено про підозру за частиною першої статті 296 Кримінального кодексу України – хуліганство. Я сильно спугався відповідальності уголовної. Я дуже злякався відповідальності кримінальної. Я не спеціально розпилив балончик. Я не знав про наслідки. Мені дуже прикро через це. Нагадаємо, 21 травня з будівлі навчального закладу було евакуйовано 400 дітей, 39 з них звернулися до медичного закладу по допомогу через першіння у горлі, кашель та сльозотечу. За результатами обстеження жодних негативних наслідків для дітей не було, у зв'язку з чим останні через добу були виписані додому. Учора, 12 червня, о 14:30 до Інгульського відділу Головного управління Національної поліції в Миколаївській області надійшло повідомлення про виявлення тіла. Мертву 86-річну жінку із ознаками насильницької смерті знайшла в квартирі квартирантка. Ровно 7 я уходю, так обично. Вона сказала, що да, хорошо, мол, викинь мусор і все. Я пішла взута так сумкою, пішла викинула, вона сказала, захлопнеш двері і все, я ушла. І приходжу десь півтороха, бо в мене час 10 закінчується пари, і бачу, що вторі двері відкриті, хоча ніколи такого не було. І оце коли вже крові, навіть на кухню, чесно, я не ходила, я боялась. Я оце все время, поки Чечмаріна не приїхала, я стояла без дверів. На місце прибув наряд патрульної поліції, слідчо-оперативна група, кінологи, експерти та медики. Правоохоронці встановлюють всі обставини події. Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першою статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». У приватному секторі Заводського району триває видача персональних сміттєвих контейнерів. Адміністрація вважає такий захід необхідним для підтримання належного санітарного стану на вулицях. Дехто з місцевих жителів іншої думки. Новими контейнерами приватний сектор планують забезпечити в квадраті від 1 до 6 Слобідської, між Пограничною та Чкалова. Їх видають безкоштовно. По приватному сектору. Ось там, де в нас зараз знаходяться контейнери, які контейнерні майданчики, на яких немає ЖЕКів. І немає підприємств, які будуть їх обслуговувати. Значить, там потроху ці контейнери будуть прибиратися. Персональний пластиковий контейнер об'ємом 120 літрів має зберігатись у дворі приватного будинку. Раз на тиждень його необхідно виставляти перед будинком, щоб працівники комунального підприємства «Миколаївкомунтранс» перевантажили в міст в сміттєвоз. І важкий, і незручно, і прийде зима, його не потягнеш.
хіба це потягнеш? Ну де це ж не то, що в нас таке, ну і вулиці позамітає, ви добре, хлопці, знаєте, що воно буде. Незручно, нам зручно, щоб стояли контейнери. І ми всі проти, уся вулиця проти, повірте, хлопці. Розумієте, він на колесах, скажімо, так, але давайте будемо дивитися. Все ж таки це пілотний проєкт триває поки що. Ми впроваджуємо, будуть якісь корективи внесені, я так вважаю, але будемо завжди йти на зустріч людям, яким тяжко. Час покаже, скажімо так. В Європі так вивозять сміття вже не перший десяток років, стверджують в адміністрації Заводського району. Самі контейнери закуплені за кошти міста, але не всі жителі приватного сектору взяли собі бак. Ні, ми не брали контейнер, тому що... Ні, ми не брали контейнер, тому що це незручно. Я не розумію взагалі, навіщо ця акція була зроблена. Як вони написали, з 10 до 2 в суботу вони будуть забирати. Ця машина буде їхати з того боку, доїде вона сюди порожня чи не доїде, невідомо. Скільки це очікувати? Це півсуботи треба вартувати ці контейнери. На сьогоднішній день використовується... Наразі використовується сміттєвоз заднього завантаження. В цілому цього достатньо. Це там же сміття прибиралося, тільки великими контейнерами. Великі контейнери будуть прибрані, щоб не було звалищ. Я повторююсь. І людина буде. Противляться ті, хто не хоче сплачувати за вивіз сміття. Тому що той, хто не платить за сміття, той не отримує контейнер. Тому що ми видаємо їх безкоштовно тим людям, які укладають договори. І іменно зараз пілотний проєкт... передбачає безоплатну роздачу цих контейнерів. Як тільки пілотний проєкт буде завершений, то я вважаю, що ті, хто не бажає отримати ці контейнери, або ті, хто відмовився від їх отримання, вони муситимуть купувати ці контейнери самостійно. Тому що наразі за викидання сміття без пакетів, точніше без контейнерів, без якихось ємностей, передбачені адміністративні санкції. Всі магазини або бізнес, який знаходиться на прилеглій території, матимуть свій контейнер. Він буде закриватися і належати тільки безпосередньо цьому бізнесменові, відповідно до прямого договору між підприємцем та Миколаївкомунтрансом. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Директивні органи Федерації футболу України прийняли рішення про видачу атестатів, які дають право на участь у всеукраїнських змаганнях під егідою Професіональної футбольної ліги України в сезоні 2018-2019. Згідно з цим рішенням, тільки один миколаївський клуб отримав право на участь у змаганнях наступного сезону. Про це повідомляє прес-служба Професіональної футбольної ліги. Згідно з даними Федерації футболу України, тільки МФК Миколаїв отримав атестат, який дає право брати участь у змаганнях першої ліги. Варто відзначити, що в минулому сезоні у другій і першій лізі брали участь три команди з Миколаєва. Однак на сезон 2018-2019 ні МФК «Миколаїв-2», ні суднобудівник атестати не отримали. Це були всі новини на цю годину. Наступний випуск чекайте о 17:00. Залишайтеся з нами.